До уваги мешканців Суворовського району. Всередині 15 січня очікується планове відключення води. Незручності торкнуться частини будинків на Кримській, Семена Палія, Академіка Заболотного, Марсельській, 40 років оборони Одеси, Південної дороги, а також Десантного бульвару. Води орієнтовно не буде з 9 години ранку до 8 вечора. Працівники «Інфоксводоканалу» проводитимуть ремонтні роботи на Семена Палія-25.